Максим Грушай, ветеран АТО, псевдонім Падре. У березні 2015 року потрапив у 25-ту окрему Дніпропетровську повітряно-десантну бригаду. За освітою судновий столяр і зараз розпочав свій бізнес. Так, доброго ранку. Раді вас вітати в нашій ранковій студії. Отож, проект «Я повертаюсь». Про нього ми про його участь у ньому поговоримо дещо пізніше. На початку хотілося познайомитися із вашою історією, але забіжучи наперед, скажу, що таким із воєнним, із ви ще стикалися, будучи дитиною. Розкажіть про свою біографію, будь ласка. Ну, я син військового, який ще в Союзі служив. У мене батько підполковник авіації Советского Союза. И, ну и будучи сыном военного, мне пришлось, как и с моей матерью, помотаться по военным городкам Советского Союза. Как сказал мой отец, я уже родился лейтенантом. Да. Цікавый вислів такий. Тобто у вас уже так, с дитинства, так, так вы уже были готовы? Ну, сын військового, військова кровь. І все інше таке. Тобто у вас вона була ця військова кров, і ви могли собі припустити таку думку, що обрати шлях військового, чи ні? Так. Як це трапилося у вас? Ну, я все життя хотів стати військовим, щоб бути таким, як батько мій. Ну, воно не складалося десь до 14-го року. І потім, коли почався воєнний конфлікт у нас, тоді у мене вийшов шанс попасть в армію. От розкажіть, будь ласка, про це, тому що читали історію, трохи знайомились і знаємо, що ви не одразу. Був такий переломний момент, який вас все ж не змусив, вас понукав піти і захищати Україну. От розкажіть про це більш детально. Що, як це було? Так, я где-то з 12-го року займаюся страйкболом в Ніколаєві. Спочатку для себе, потім ми зібрали команду, почали її просто тренувати, самі тренувалися і вчили людей на страйкболі. Потом это больше переросло уже в патриотический клуб. И когда начались первые волны мобилизации, одни из моих товарищей уехали в 79-ю, в Нацгвардию. Я не мог по состоянию здоровья поехать туда, потому что у меня хвора спина была. И сейчас есть. И получается, я не волонтерничать, я стал в народное ополчение. В Николаеве был такой рух. Український рух. І ми на блокпостах стояли, перевіряли машини, щоб не допустити сепаратизм або якісь інші прояви російського світу, так називаємо, у нас в місті. І у мене переломний момент случився 8 августа, якраз на мій день рождения, коли повернулася 79-я бригада, і я знав, що там мої хлопчики, яких я тренував. Так, я їх тренував. И они возвращались грязные, немытые, небритые, техника побитая. Ну, они возвращались домой, и мне это очень было радо. И я приложил все силы, чтобы, будучи их инструктором и зная больше, чем они, все-таки попасть и совершить свою детскую мечту, стать военным. Оббивав пороги воєнкоматів, мене не розрішали. І за хворої спини, так? За так, здорові. Ну, я поставив себе пріоритет не піти просто в піхоту, а попасти в спецподразділення. Ну, як говориться, юношеський максималізм у мене був, да. З больною спиною попасти в спецподразділення. Ну, я цього добився. Я попав в 25-ю бригаду, яка вважається одною з лучших. Ну, є лучші і остальні бригади, але вона одна з найкращих. Ну, тому що я з ній служив, вона найкраща. Так, ну це 100%. Це є завжди краще. Вас називають Падре. Так. Це ж не просто так. Це теж своя історія. Так, можете про неї розказати? Своя історія. Будучи хлопчиком, мама мене, як і сама, і отчим, відвели в костел, який у нас не єдиний, у нас два вже, один в Октябрьском, один на Декабристов. І з 2000 року я отримав, не будемо називати это сан, я отримав перше своє духовне образування як міністрант. І я ходив в костел, изучав релігію, катехезис, проходив всі стадії, потім отримав лектора, потім лектор. Потом презоцемуняриш, то есть я был правой рукой священника. То есть, следующий сан идет уже клирик, но это надо было ехать учиться в Львовскую семинарию. Ну, я выбрал семейную жизнь, потому что, подписать себя полностью в служение Господу и целибат у католических священников, я, не был готов на это. Мои товарищи на стрельболе узнали, что у меня есть такое духовное образование и назвали меня падре.
У вас дивовижна життєва історія, слухайте. Скільки ви пробули ще раз у зоні конфлікту? 14 місяців. 14 місяців. Можете декілька слів розказати що, про своє перебування? Що, як там це відбувалось? І потім як тому повернули? Що, знаю, після повернення вас дивувало те, наскільки різниця життя там, і наскільки от, мирні люди не розуміють того, що відбувається насправді. Прокоментуйте цю свою думку, будь ласка. Ну, там, як би... На війні там, ну, гораздо все проще, і ти знаєш, зачем ти просипаєшся з утра, і ти просипаєшся, ну, не то, що з улыбкою, ну, ти знаєш, що поки ти спав, твої бойові товариші ну, захищали твій сон, і так же саме, коли вони спять, ти захищав їхній сон. Тобто там, ну, життя немножко проще. Там, да, ти знаєш, ну, вона тяжела, да, тому що в будь-який момент ти можеш лишитися своєї життя, але, з іншої сторони, і проще, тобто... Ты знаешь, зачем, ради чего ты живешь, то есть ради семьи, боевых товарищей, чтобы, ну, то есть сохранить их им жизнь, и они сохраняют в это время тебе жизнь. Когда вернувшись домой, ну, как бы я понял, что, ну, люди, они ходят, ну, то есть они не видели этого всего, они просто ходят, они живут. Они не понимают, зачем. У них, ну, как машина, то есть проснулся утром, пошел на работу, вернулся с работы, лег, спишь. Ну, как бы, ну, я не говорю, чтобы каждый поехал туда и жили так, как мы участники АТО, то есть мы там праведные жизнь видели, мы лучше всех, нет, такого нет, ну, просто, ну, взаимопонимание между нами и гражданскими уже, мы как бы идем одним маршрутом, только, ну, к одной цели, только разными дорогами. То есть наша дорога была более извилистая, с камнями, а у людей она немножко проще. Ну и тоже там бывает иногда камни. Мы постишать це завдяки вам, тому що... Да, не, ну, мы просто делали то, что мы делали. Так, тобто ви, переоцінка така життєва відбулася з вами. Так. Тепер щодо участі у проєкті «Я повертаюсь». Як ви потрапили? Вам запропонували, я так розумію, взяти так, там участь? Розкажіть про це. Ну, цей проект був давним-давно, ну, не як давним-давно, спочатку були фотосесії, там фотосесія ветерана просто, коли ми проводили якісь змагання в місті з нашою асоціацією, з ТСО і з іншими супутними побратимськими організаціями, там «Сокіл Джура», виходить, потім просто діти приїжджали, ми їх тренували, ну, як учасники АТО. И там были фотосессии, потом фотосессия Сайковский делал, ветеран с дружиной, она у вас как бы есть, я видел. И потом это все как бы переключилось уже на большой проект, и мне предложили, блин, сначала фотосессию пройти, то есть, ну, по моей профессии. Потом я также сам отдавал интервью опять Сайковскому, был ролик, промо-ролик снят, он еще сейчас, наверное, готовится. І заключно це все, це розмова вже з вами. Так. Ось такий проєкт, так? А, ну, от, щодо вашої професії, тому що за освітою ви судно, ви столяр, так? І зараз так. Це розвиваєте, от розкажіть трошки, як повернулись після того життя, і зараз здаваєтесь у мирне, і от розпочинаєте розкручувати свою справу? Там. Ну, там немножко раз до всього тяжелее, то есть я... Да, я отучился, я не сильно хотел восстанавливаться столяром, но по своему состоянию здоровья я понял, что то есть, уже там какие-то силовые структуры, там охранные, то есть я уже не могу там быть, потому что мне тяжело. И я вернулся, ну, к АЗАМ своим, которым я учился. После получения инвалидности я часть денег вложил в бизнес, сначала работал тоже распиловщиком, и потом я понял, что проще работать на себя. Хотя это оказалось не проще, а тяжелее, потому что как я в своем интервью давал, то есть есть заказы, есть все хорошо, есть цех, есть инструмент, нехватка людей. То есть, а вдвоем, ну, нас сейчас уже трое, то есть паровоз столкнуть тяжело, ну, четвером тоже тяжело, но уже веселее, то есть запасные руки это тоже хорошо. Ну, и потихоньку сейчас развиваем этот бизнес, как бы, ну... Он не раскрученный, то есть мы работаем по заказам, как, ну, как обычно все делается. Кто-то кому-то что-то сделали, кто-то посоветовал, мы хорошие, то есть и потихоньку, ну, выходим на этот рынок. То есть на какие-то большие грандиозные заказы мы не можем рассчитывать, потому что, ну, не хватает у нас еще рук. Ну, потихоньку, помаленьку, как говорится, идем к тому, что мы с моим компаньоном
ну, для себя видим в этой жизни. А, Максим, а чи підтримуєте ви зв'язок із своїми товаришами військовими? Так, я підтримую і по телефону, і в глобальних сетях Facebook. Ми общаємося, іноді заходи якісь. От я недавно вернувся з ЄРМЧ. Спасибо Ілі Шполянському, то, що він мені предложив поїхати віддохнути. Також спасибо Сергію Тріскачу, голові Всеукраїнської асоціації інвалідів АТО, і побратиму Валері Шаповалу, який це все в ЄРМЧ для нас зробив. То есть это что было... там было, что за поездка? А, это была поездка, туда инвалиды поехали, ну, участники АТО специально для нас это было. Там было очень хорошо, природа, мы ходили на водоспады, мы катались на лыжах, на сноубордах, там, парились в чанах, там, ну, все. Реабілітували своє здоров'я. Так, ну, реабілітація така була, то есть, і общалися друг з другом, ну, і попутно рішали там. Некоторые из нас уже есть предприниматели и решали, ну, вопросы, как ветеранский бизнес вести. То есть два в одном получилось. От ще таке питання. От зараз в Україні діє воєнний стан, і знаєте, однією з метою, можливо, було так, щоб привернути увагу ще наших громадян, щоб згадати, от як ви до цього ставитесь, і чи дійсно, можливо, навіть миколаївці почали інакше ставитись до цього всього, до всіх подій, які відбуваються там? Я не думаю, що воно щось случилось. Люди, які мене знають, мене спрашують: Максим, а що буде, ну, то во время воєнного стану? Я говорю, от воєнний стан, це було там 4 дня. Как его ввели, я говорю, вы сильно чувствуете военный стан? Они нет. Я говорю, ну для вас ничего как бы не изменится глобально. При военном стане мобилизируются боевые резервы, то есть мы и другие, ну, другие ветераны, то есть первого, другого резерва. Ну, другого не будет, другого, первого резерва. Это только для военных, то есть чтобы поднять нашу дальнейшую квалификацию, что в случае полномасштабной агрессии, чтобы не было как в 13-14 руки, ну, там нахватали и отправили людей. Щоб люди вже були, ну, підготовлені, хоча вони вже до цього підготовлені, просто как бы, повторення мать учення. Тобто це тільки коснеться воєнних і все. Тобто гражданських, ну, як воєнний стан, ну, ви його сильно відчуваєте. Ну, от. Ну, хоча б якось інакше розумію, мені здається, те, що відбувається. Ми вам щиро дякуємо за вашу історію. Ваша життєва історія дійсно дивовижна. Ми вдячні за те, що у вас настав той переломний момент, що ви захищали, да, нашу країну, захищали мирний сон не лише ваших військових, а й нас, мирних жителів. Ми вам за це вдячні. І бажаємо успіху далі, щоб все, що ви запланували, у вас розвивалося і було все нормально. Дякуємо, що захищали. Нагадую, Максим Грушай, ветеран АТО, був сьогодні у нас в гостях.